Смаколики на папері. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку дитячих малюнків під назвою «День солодощів». Свої роботи представили маленькі художники від 5 і до 14 років. Більше у сюжеті моїх колег. Я малював гуашію, і видно, що це мене дуже зацікавило, бо на малюнку все співпадає і виглядає красиво. І тому я вирішив намалювати пончики. 11-річний Назар до занять у художній школі долучився декілька місяців тому. Це перша виставка хлопця, тому емоцій у нього вдосталь. Дуже багато паніки навело і думав, що не всі мене оцінять, бо тут багато робіт. Але я подумав, що тут нічого боятися, бо це все ж таки талант і його не потрібно заривати в землю. Мені дуже приємно займатися цим ділом. Я сподіваюся, я буду художником і намалюю ще більше картин. Окрім роботи Назарія, на виставці представлено ще більше сотні малюнків дітей, які займаються у художній школі. Найбільша тема для дітей, вона була близька того, іменно і ми обрали солодощі. Кожна робота представляє свого автора. Це є повністю авторські роботи, намальовані нашими учнями, які пройшли довгий творчий шлях для пошуку ідеї. Ідею діти самі вибирали, ми тільки задали їм повністю тему, супроводжували ескізні варіанти, пропрацьовували вже технічно і переходили до виконання чистових робіт. Ця виставка дуже особлива і своєрідна, тому що зараз, у час, коли Україна воює, ми повинні зберегти те, що нам найцінніше, а найцінніше – це наші діти. Тому поруч з дуже такими складними виставками, як напередодні була про спортсменів, які загинули в час війни, зараз така легка, така дуже кольорова, дуже особлива виставка для того, щоб ми могли розслабитись, щоб ми могли забути на якусь хвилинку про перипетії, які ми бачимо по новинах. Кожен із дітей, хто презентував свої малюнки, отримає грамоту. Ознайомитись з дитячими роботами в Івано-Франківському краєзнавчому музеї можна буде впродовж 2 тижнів.